на північному сході та у центральній частині Сполучених Штатів. Там землю вкрив 30-сантиметровий шар снігу, а ще йде крижаний дощ. На дорогах багато аварій, а деякі траси заблокувала сильна заметіль. У штатах Нью-Джерсі та Нью-Йорк оголосили надзвичайний стан. Не працюють школи та державні заклади. Понад 3 000 авіарейсів скасували або перенесли. Тисячі пасажирів застрягли в аеропортах, чекаючи вильоту. Негода знеструмила майже мільйон будинків. Найважче мешканцям в Пенсильванії. Там без світла і тепла залишилося 720 тисяч людей. Найближчими днями у регіоні прогнозують нові снігопади. Влада закликає людей по можливості залишатися вдома.